Падишах і троє друзів. Туркменська казка. Був собі колись давно падишах. Дуже пишався він своєю працею, справедливістю та щедрістю. І любив казки про себе. Де ще є у світі падишах правдивіший і милосердіший за мене? І хіба є в моєму народі хоч одна людина незадоволена мною? А все ж цікаво знайти, що вони думають про мене. Хоч справедливішого падишаха за мене у світі не знайти. Вигукнув якось він і став з того вечора переодягатися в просте і ходити між простими людьми. Одної пори, колись люди вже сплять, а собаки дрімають, підійшов падишах до чиєїсь оселі і почув шепотіння, прислухався, що ж про нього говориться. Став падишах дослуховуватися до тієї розмови, а то троє друзів говорили – Аман, Шакурбан та Яламан. Були вони бідні, і кожен говорив про своє бажання, не знаючи, що їхні слова чує падишах. Кажуть, що наш падишах справедливіший і щедріший, все роздає. Та хіба віддасть він мені свою улюблену дружину, якби він зробив це, то я б повірив, бо що наш падишах щедрий, сказав Аман. Потім озвався Шакурбан, а мені оце якби дав падишах торбу золота і срібла, та ще й коня в збруї, то і я повірив би, що він щедрий. А Йоламан каже, дурні ви, то й верзете казна що, хіба ж не знаєте приказки, як покладатися на негідного, то краще втопитися. Мені батько заповів таке, найсолодкіший хліб, що зароблений своєю працею. Через те не хочу я кладатися падишахові та випробовуватися у нього дарунками. Краще зароблю своєю працею. Не треба мені чудового багатства, бо падишахові скарби то людські сльози. Хіба ж ви цього не знаєте? Вислухав падишах розмову трьох приятелів та й пішов додому. Уранці кличе свого вірза і наказує йому: там той, є там той, є троє людей. Хутко приведіть їх до мене. Візьми візир. Знайшов трьох приятелів і привів їх до падишаха. А той прикликав друзів ближче і наказує: ну ж бо, розповідайте, про що ви вчора говорили.